Сьогодні відбулися громадські слухання щодо розгляду містобудівної документації, детальний план території по вулиці Підліччя в місті Долина. На громадські слухання прибули розробники, а також дуже було багато представників від ПАТ «Укрнафта» та громадськості і від Долинської міської ради. Було дуже багато обговорень. Значить, на першому слайді у нас нанесені земельні ділянки. Значить, на другому слайді нанесені всі свердловини, діючі законсервовані, які розташовані на даних земельних ділянках. На третьому слайді в нас є охоронні зони для даних свердловини. Так, на цьому слайді зазначені свердловини і відповідно нафтопроводи, які знаходяться в них. Тут позначені відповідно охоронні зони відкритих нафтопроводів без охоронних зон свердловини. Так, тут у нас є газопроводи, які проходять через земельні ділянки. Тут відповідно охоронні зони від цих газопроводів. Так, тут є всі водопроводи також, які проходять через ці 4 земельні ділянки. Охоронні зони від цих водопроводів. Тут відповідно всі є лінії передачі, які проходять через ці 4 земельні ділянки. Так, а тут ми зазначили проїзди, які використовує ПАТ «Укрнафта» на даних 4 земельних ділянках. Відповідно, цей слайд є, можна сказати, саме важливим, тому що він вміщує інформацію, які несли попередні слайди. Попередні слайди, вони, можна сказати, ми отримали ділянку, потім розшарували її і розмістили на тих попередніх слайдах повністю по шарах комунікації, які містять у цих земельних ділянках. Значить, можна детальніше ознайомитися відповідно з цією територією. Значить, прийдемо кольором, призначимо, де на тут є вас межа земельної ділянки. Михайло Кипущук, скажіть, будь ласка, загальна площа не було названо 4 земельних ділянок, про які йдеться, і загальна площа оцих охоронних зон, якщо є сумарна по лініях, по охоронних зонах свердловин, ну і так далі. Є це інформація? Загальна площа розробки детального плану – це 276 гектарів, це 4 земельні ділянки разом з проїздами, разом з прилеглими земельними ділянками до 250 метрів. Загальна площа цих 4 ділянок – це 150 гектарів. 150. А з них охоронні зони? Охоронні зони… З них? Охоронні зони з них… вони всі під охоронними зонами, ці земельні ділянки. Охоронні зони згідно детального плану території, згідно площі розробки, це орієнтовно 274 гектари. Це з тим, що виходить вже за межі земельних ділянок. Уточнити, просто от червоним показано вільні від обмежень земельних ділянки. Тобто фактично 98% це охоронні зони. Яка площа тих вільних земельних ділянок? Площа рівних земельних ділянок, то є 102 гектарів. Біля 2 гектарів? Тобто із 150 біля 2 гектарів вільні? Так. Навіть не зі 150, зі 270. Ні, ми говоримо зараз за ті земельні ділянки, які знаходяться в користуванні. Ми робили не більшу площу, але ми говоримо за ті земельні ділянки, тобто 150, тільки 2 гектара є вільні. Так. Ці зони, які зеленим кольором, тобто вони є в охоронній зоні, але ПАТ «Укрнафта» їх не регулює, відповідно не оплачує. Я з вами співпрацював по генплану 19-го року, і ми там наносили всі газопроводи, водопроводи, те, що є. Ну, я вам скажу, мене цікавить слайд. Побіть, будь ласка, слайд, де нанесені всі охоронні зони сторонніх організацій. Тобто, Компресорна, Обленерго, їхні клепи, 35-ти, 110-ти, газконтори, водоканалу. У нас є такий слайд? У нас такого слайду немає, тому що
Тому що інформація йшла тільки про те, що це організований парк. Інші організації замовчують. Наносить наявні мережі, а проєктант, отримуючи ту під основу, вивчає самі обмеження. Якщо вже потім розрізняти кому, ну, цим треба вже тоді окремо, якщо таке питання стоїть, окремо просто цим зайнятися. Тут немає проблем. Гуманітарна, звичайно, так, поставиться загальна промислова зона, але ви хотіли взагалі детальніше вивчити, що ви можна поставити? Пані Тетяна, Олег Андрій, Юрсполський, Долина Нафтогаз, також прибув разом з усіма для того, щоб обговорити ці всі деталі. Почну з самого найпростішого. Чи можна, от я на даний момент навіть бачу, що охоронні зони від свердловин не покривають всю площу, зокрема є вільні площі на нижній земельній ділянці, потім посередині це 48 гектарів, 53 гектари. Як їх плануєте використовувати? Вони вільні від будь-якої охоронної зони свердловин? Інші, зрозуміло. Чому ставилася мета використання земельної ділянки в рішенні під забудову? В детальному плані пише під будівництво сонячної електростанції. А чому не можна поставити якусь іншу мету використання земельних ділянок, яка була б більш реалістичною? Зелене насадження, те, що дозволяє в межах охоронних зон. Ну, тому що ми всі розуміємо, що охоронна зона вона забороняє будь-які утопічні ідеї, це таке як будівництво електростанції чи забудова взагалі. Разом з тим ми її ставимо в мету використання і кажемо, дивіться, нічого не можна використовувати. Чому не поставити мету, яка буде можливою використання в межах охоронних зон? Ну, дивіться ж, я перепрошую. Наприклад, будь ласка, пан Юрко міг би сказати, що можна в межах охоронних зон вирощувати. Перепрошую, начальник відділу земельних ресурсів Андрій Нішевський. Якраз пан Дмитро, в принципі, в кінці своєї доповіді озвучив, що може бути запропоновано в даній території. Тобто, або ця сама діяльність від того самого підприємства, або, як ви там озвучили, зелені насадження. От якраз мене цікаво, що це означає ці зелені насадження. І мета сталася не з якоюсь певною метою, а з метою взагалі от, розробити детальний план території і підтвердити раціональність будь-якого використання тієї території. Ну, мені здавалося, що більш би реалістичного використання цієї території, реалістично сонячні електростанції. Тому що звучно, що тут не йде питання про сонячну електростанцію, мова йде взагалі про будь-яке використання. В пояснювальній записці до детального плану пише, що для будівництва сонячної електростанції. То у нас в Долинській межах Долинської ТГ більше вже немає де будувати сонячні електростанції, крім тих земельних ділянок, де напічкано охоронний зон. Ні, то ви щось трошки відхиляєте з питами. Візьміть, подивіться. Можливо, технічна помилка сталася. Нас до детального плану якраз просто чи ліцарська територія в є пояснювальна записка до детального плану. Ні, я перепрошую, можливо, ви плутаєте іншу роботу. Ні, просто я володію ситуацією, розумієте, я розумію, про що ви говорите. Фактично ми розробляли під сонячну електростанцію, але інший проєкт. Це зовсім не стосується цього детального плану. І також воно показало, що там є накладені охоронні зони, і ми цю документацію не зробили. Пані Тетяна, це моє перше питання, я хотів, щоб воно було далі в предметі обговорення. Я говорю про об'єкти, які знаходяться на земельній ділянці. Тому ми якраз тут і зібралися для того, щоб розмежувати все, що... Де об'єкти Укрнафти, це об'єкти Укрнафти, де інші об'єкти, то, будь ласка, встановіть і назвіть це, тому що почали розмову з території, що стосується Укрнафти. Всіх інших чогось забуваємо і відкидаємо. Перехожу до охоронних зон. Газопровід високого тиску компресорний. Це, якщо ви хочете говорити про охоронні зони, розмежуйте, кому належать охоронні зони, і якщо вам вдасться домовитися з усіма суб'єктами господарювання, які мають там свої наземні, підземні, будь-які комунікації з охоронними зонами, тоді можна говорити про те, що в Україні може бути оренда і плата за землю в межах охоронних зон. Вказував, водоканал вказував. Я тут маю генплан міста Долини, який Юра розробляв. Кібертай ділянку і його охоронну зону. Так я з вами так само про цього генплану вказував чітко. Це труба їхня проходить цієї організації. Це така сама справа, якщо свердловина має охоронну зону 150, а магістраль має 200 в одну сторону. Через то є питання. По тих охоронних зон є у вас питання? У нас є питання до цього слайду. Немає охоронних зон інших суб'єктів господарювання на цьому слайді. Інших суб'єктів господарювання. Це охоронні зони від свердловин. Це якраз розшаровано. Тут суто
Ні, тут там не треба. Покажіть більше суб'єктів господарювання охоронні зони. Крім Свердловина, ну покажіть. Можете голосувати, прошу голосувати. Нормативний документ підпадають об'єкти виключно ПАТ «Укрнафта», НГДУ «Долина Нафтогаз». Що більше немає на цих, напевно, з того треба було почати, немає на цих чотирьох земельних ділянках більше об'єктів, які би підпадали під цей нормативний документ? Ну я тоді не розумію, чому там от, не пад, тільки ПАТ «Укрнафта», не все остальне. На території відповідати так само, на охоронну зону. А решта? Розумієте, ну не цікаво охоронна зона, цікаво, наприклад, магістраль. Хтось надавав погодження на всі ці мережі і так далі. Чи, спочатку чия ця ділянка була? У мене запитання до юристів. А що має двазі початок? Я наскільки знаю, що... А що, чого? Хтось потім погодження ці давав, потім з'ясовувати, хто кому має в суборенду надавати, розумієте? Долина колись надала цю ділянку, хтось давав погодження на встановлення цих мереж, а ми вже наслідки маємо на нинішній день. Тої інформації, що я володію, дані ділянки перебували на правах оренди з 2005 року по 2017. До того часу перебували постійне користування. До того, я так розумію, були на праві постійного користування. Так, постійного користування. Вже земельники мене поправлять. А з якого року державний акт був виданий? Так, в 90-х роках, тоді, коли почали видавати, тоді було якраз той акт виданий і всі такі. Але це не значить, що в той час надавалося. Воно ще було раніше. І коли будувалися ці лінії, і коли будувалися лінії, то треба піднімати тих підприємців, які мають. Понятно. Всі комунікації, і свердловини, і всі газконтора, і водоканал за часи Радянського Союзу будувалися. Там отак все накрещено. А з охоронними зонами там аж три купи накладаються. І якраз от, пане Юрко, ну є можливість зробити окремий слайд охоронних зон з усіма комунікаціями, але не ПАТ «Укрнафти». Не ПАТ «Укрнафти», щоб було видно. Ми вже бачили, які охоронні зони ПАТ «Укрнафти». А тепер покажіть не ПАТ «Укрнафти». Не розробляли, зрозуміло. Бо якщо розмежовувати охоронні зони ПАТ «Укрнафти» інших суб'єктів господарювання, то давайте розмежуємо так, охоронні зони. Якщо розмежовувати наземні об'єкти, це свердловини і 0,36 під кожну свердловину з іншими об'єктами нерухомого майна інших суб'єктів господарювання, давайте розмежуємо. Тому що ПАТ «Укрнафта» зацікавлена отримати в оренду для обслуговування своїх свердловин в межах тої території, які вона заявляла. Вона може бути більшою, може бути меншою. Представник АТ «Укрспрес» та «Назасвіт» може піднятися і сказати, скільки вони хочуть отримати із земельної ділянки. Представник «Учкомбінату», там де автодром, про що ми говорили. Ну, було б добре почути, чи їм потрібен, чи не потрібен. Ну, принаймні, ПАТ «Укрнафта» там не їздить, це точно, і ми нікого там не навчаємо. Звичайно, була така пропозиція, я так розумію, вона має право на життя і буде, можливо, навіть на цій сесії, якщо ми дійдемо згоди, щоб комісія, спільна комісія, наша, міської ради, представників ПАТ «Укрнафти» почала працювати. Я надіявся, що це могло бути вже на попередній сесії, але в силу якихось причин не дійшли згоди. Я переконаний, що от після сьогоднішньої розмови ми нормально утворимо комісію, підемо на місце і вивчимо. Так, не так, автодром, не автодром. Я, наприклад, там ногами не топав, не бачив. Багато людей також не знають. Звичайно, для того, в принципі, ми сьогодні зібралися, щоб почути ваші зауваження, пропозиції. Давайте створюємо комісію і працюємо. Я попередньо говорив із Оленом Васильовичем, щоб ми під кінець тижня таку комісію створимо. Відуть і представники кожної фракції, і ми будемо напрацьовувати ці моменти. Але так чи інакше, попередньо заявляла ПАТ «Укрнафта», що готова укласти договори оренди на цю територію, принаймні на цей рік, це треба зробити якомога швидше. Михайло, там є три штуки, якщо не помиляюся, тобто, ні, вище. Ось ці три, тобто, я хотів лише уточнити, як вони не знаходяться на жодній з ділянок, які орендує, чи це діючі свердловини, і, наприклад,
умовно, якщо вони є за межами, «Укрнафта» за цю землю там не платить якраз за оренду, і вони фактично перекривають те, що не перекривається на цих земельних ділянках. Мене цікавить, наприклад, на ці ділянки, наскільки розумію, більше таких немає за межами цих ділянків. Так, от, наприклад, як пояснити ось ці ділянки? Я поясню, тому що йде мова зараз тільки суток про долину. Оце, що ви кажете, це 39-та долина, там, це все йде, Єврейська сільська рада. Тобто і там, і ця ділянка є теж, але це буде поєдно. Це не буде Єврейська сільська рада. Немає це. Я говорю, це судовини, які з краю зліва. Там ви бачите, от дивіться, зверніть увагу. Річ у тім, що під свердловина це є що? Усть свердловина, отвір у землі діаметром 10 см. І площа для обслуговування свердловини 60 на 60 – 0,36. От зверніть увагу, є під'їзна дорога до свердловини, і від кожної далі йде під'їзна дорога, ну переходить з території одної свердловини на іншу свердловину. Ми фактично так і орендували раніше, і так і хочемо взяти в оренду, от, до прикладу, по цих трьох свердловинах. А Донецька міська рада наполягає на тому, щоб брати отакими кружечками в охоронних зонах. Все, що попадає в охоронних зонах. Ну так ніхто не орендує ніде не в Україні. Ну це не тільки вона допомогти. Міська рада наполягає брати в оренду кружечки. Та ви охоронними зонами наполягаєте, якраз обґрунтовуєте необхідність оренди для ПАТ «Укрнафта» всіх площ, які раніше орендували. Ні, це кадастрові номера є конфігурації по кадастрових номерах. Я перший раз чую, що міська рада наполягає брати по охоронних зонах в оренду. Хоча охоронні зони, ми просто завжди говоримо, що вони виходять за межі тих ділянок, які окреслені державним земельним кадастром за цими кадастровими номерами. Оці ділянки. Ні в якому разі. А що за несплати оренди за минулі два роки? Я би все ж таки звертав увагу представників тут ПАТ «Укрнафта», щоб ми якось в комплексі вирішували це питання. Воно є непросте, я розумію, але воно вартує все ж таки разом розглянути. Можливо, в рамках роботи тої комісії під кінець тижня ми також це питання піднімемо і спробуємо врегулювати. Я налаштований на конструктив, я налаштований на нормальну співпрацю і вважаю, що правильно буде, щоб ми це розглянули. Андрій, будь ласка. Чи можна маленьку ясність для розуміння? Я так слухаю ваші запитання, ваші пояснення, фактично десь там 20 сотих там, гектар, там десь 3 гектара. Але взагалі-то питання стояло в розмірі 70 гектар. І от зараз ставити питання, допустимо, накладати комунікації ваші, не наші. Ну, я все рівно бачу ситуацію, що все рівно ну, не буде таких об'ємів, як, наприклад, хочеться з вашої сторони, ну, можливо, буде все рівно в певних об'ємах. Але я кажу, що є дві цивілізований спосіб для вирішення цього питання, що є відсоток в розмірі там, від 3 до 12, фактично, яким можна якраз ті всі речі звертати увагу, прораховувати і рахувати. Ми також, в принципі, розраховували, що, допустимо, навіть якщо ми вилучимо там, ту певну площу, тоді зразу не факт, що Рада скаже, давайте поставимо тоді максимум 12%, і ми вийдемо все рівно на ту саму суму, навіть на тих 8,5, які зараз у нас стоїть. То я думаю, краще працювати в тому напрямку по самій платі і по відсотках, раз вже є така ситуація. Ну а працювати, наприклад, вкладати такі кошти і вилучити там 5-10 гектар, допустимо, я думаю, що це не буде ні для кого вирішенням конструктивного питання. І ми дійсно правильно хотіли розробити той детальний план території, щоб побачити взагалі яким чином можна навіть в тих же охоронних зонах, чи можливо там навіть якесь вирощування там. Віскантусу зараз є така та трава чи щось такого плану. Бачите, показує картина, що нереально подальше використовувати цю територію. Їзди по охоронних зонах, куди вони закладаються між Прикарпаттєм Обленерго, газконторою, водоканалом, компресорною, ПАТ «Укрнафта». Багато є кабелі зв'язку там є. Ну, але дивіться, охоронні зони виходять за межі тих ділянок, які ви орендуєте, ви вже своєю діяльністю ставите умови міській раді, як її дані ділянки використовувати, то під яку діяльність вона може бути використана. Тобто міська рада вже є обмежена в тому, в чому вона може надати там, чи в оренду, чи ту ділянку віддати під якесь користування. Це теж треба розуміти. Ну так живе весь світ. Ну я розумію, ну і не так живе. Я хотів запитати, може забігаю наперед, там комісії.
Ну, очевидно, що там є різних організацій, і ці мережі можуть накладатися, тобто на різних родинах і так далі. Як бути з тими ділянками, де різних організацій неможливо поділити, тобто накладаються власне електро- і підземні комунікації? Хто би орендував? На вашу думку, цю ділянку? Місто, ви, по-перше, вам належав стадіон в долині, садочок, теремок, далі гуртожиток, який збитковий, будинок техніки збитковий, в яких місто, я не помиляюся, більше мільйона гривень вклало зараз в нього там, і воно ще не кінець. Тобто садочок цей рік виходив десь 5 мільйон, 4-5 мільйонів гривень. Місто зверталося надати їм у власність. Ні, почекайте, місто вам пішло на зустріч. Подивіться, поскільки ви взагалі хтось знов за стадіон, за те, що знищили спортпавільйон, кримінальну відповідальність нести. Просто там знищили майно. Це має до оренди. Давайте в мітинг не перетворимо. Ні, подивіться, тому що виходить. В рік оці всі об'єкти можуть бути дорожче коштувати, ніж там, 10 мільйонів до 15 мільйонів. Це все коштує. Вам місто пішло на зустріч, я вважаю, що тим, що взяли ці об'єкти. Ну, не то, що на зустріч пішло, воно пішло до громади, тому що ви настільки неефективно то все використовували, по флакторії взяти, подивіться, як ви його знищили. Подивіться, який то парк, страшно зайти, там діти біля 7-ї школи вчаться. Соромно просто за вашу цю фірму, а ви розказуєте, що ви щось ще там місто добре робите. Так мало що вас місто ставить по податках? Який мітинг переходить? Ні, ну ставити, розумієте, це... Ви як долиняни мали би, і ви, я не знаю, ви просто на роботі відпрацьовуєте, якби ваша фірма була державна, якщо так як Спецтрансгаз, водоканал, залізниця, вони всі державні фірми. І в принципі, якщо навіть державна фірма платить міський бюджет, ну це перетікання коштів з одної кишені в другу. Ваша фірма фактично приватна. Тобто вона на папері 50% державна, але знову ж таки, ви самі всі знаєте, кого ви захищаєте оцього бородатого попід'їть. Розумієте? Я перепрошую, тут хтось головує чи ні? Тому оце... Це мітинг уже. Що тут говорити? Ні, ну так я відповідаю на всі ті ваші репліки, що ви от хочете з міста затварити. Дякую. Між колег включається. Старш, який може до вас звертатися? Михайло, розумієте? Я вже це розумію. З цих людей, хто працює не буде на вас, так само як і я. Ми є наймані працівники. Ми ходимо на роботу, щось там робимо, нам за то платять. Гроші. Є керівництво, яке вважає ефективно, ми тут працюємо, чи не ефективно, йому приймати рішення не вам. Що ми тут робимо і як ми це робимо, розумієте? Якщо у вас є якісь питання до акціонерів, до керівництва, ви ж знаєте, де у нас керівництво, знаєте, де акціонерів, будь ласка, звертайтесь. Для чого людям тут починати щось зробити? Я рахую, що отут ці хлопці, які тут від Патрнафти, вони відмінно роблять свою роботу. А більше вам скажу, що стосується НГДУ «Долина Нафтогаз», щоб ви знали, третій рік поспіль по проблеми з фінансуванням, бо декуди фатальні проблеми, нарощують видобуток кожен рік. І це тому, що ці і податки у бюджет, за яких переважно таких крикунів і утримують. Ні, ну подивіться, сума смішна просто 20 мільйонів. Я пропоную припинити це. Ні, ну сума смішна 20 мільйонів для бюджету. Ну, я бачу, по вас видно, що це смішна сума. Це смішна сума, тому що ще років 10 тому платилося 10 мільйонів приблизно, от порядок цифр. Якщо там в доларах це рахувати, це буде явно більше кошти, причому утрималося в гривні по 3. І утрималося купа соціальної сфери, сьогодні команда утримала за нафтових, наприклад, яка грала в професійній лізі. Пані Тетяна, вас сьогодні розмовець залишився головуючою. Керуйте, будь ласка, врахуйте наші пропозиції, вони викладені окремо письмово, тому можете їх зачитати вголос або коротко тезами сказати. Так, звичайно, я маю копію пропозицій. Патока «Нафта» давала письмові пропозиції до детального плану. Давали до того, що... Четвер, ви не бачили? Давайте, можете читати. Я вам можу передати? Звичайно, що. Вони без підпису, але з підписом у вас є в оригіналі у Івана Ярославовича.
Та багато читати. Я хіба зараз коротко тезами скажу? Зокрема, чого воно стосується? Дивіться, як вже Іван Ярославович зазначав, якщо на громадських слуханнях були висловлені конструктивні зауваження, ми зараз так підіб'ємо, ми, звичайно, вивчимо ще ці зауваження, ще не було розписано на мене заяви, я, чесно, з ними не ознайомлена. Створюється спеціальна комісія, яка буде вже розглядати ці зауваження. Я так розумію, найперше зі сторони проєктантів, найперше таке зауваження конструктивне – це те, щоб пошарово, окремо, тобто окремими кресленнями виділити інженерні мережі різних організацій. Давайте тоді ми почнемо, це перше, ми зробимо з своєї сторони. Друге, можливо, ще, і я би ще хотіла з вашої сторони не тільки зауваження, а ще пропозиції почути щодо можливого використання цих земельних ділянок. Пані Тетяна, пропозиції. Наша перша пропозиція, згідно нашого листа, це визначити реальну мету використання. Ну, по-перше, сказали, що є все ж таки 2 гектари вільних повністю від будь-чого. Так? Це вже зрозуміло. Будь ласка, ще визначте, яка є можливість використання земельних ділянок під охоронними зонами і з обмеженнями, що під цими обмеженнями можна робити. Ну, не тільки електростанція, так як я говорив, що пояснювальній записці пише, чи під забудову, так як в рішенні було зазначено. Будь-що інше, що реально. Так, щодо наземні об'єкти нерухомого майна різних суб'єктів господарювання, не тільки Укрнафта. Ми зазначили в пропозиціях. Розмежуйте, будь ласка, де вони знаходяться. Це наземні. І окремо комунікації розмежуйте кожного суб'єкта господарювання з нанесенням комунікації і з охоронними зонами. Тобто там є 7 різних суб'єктів господарювання, може бути 7 різних слайдів, розмежовані з їхніми комунікаціями охоронними зонами. Я вже повторюю, перепрошую. Ну і все. Відповідальність стати, що, наприклад, наші охоронні зони і їхні, щоб було на передах. Було видно, де чи є. Так. Проєктанти занотували. Все. Дивіться, якщо є якісь зауваження? Я просто кажу, якщо буде оце зроблено, то ми знову будемо повернення це проводити, чи то вже на тому закінчиться? Ні, громадські слухання, ми створимо комісію, де розглянемо всі ці зауваження, всі ці пропозиції. І можна потім ще раз повторно проводити громадські слухання. Ми побачимо вже за потреби. Є пропозиція комісію не створювати, якщо це пан Юрко і його команда зможуть самі вирішити ці всі поставлені питання і дадуть відповіді так, що у нас не буде більше пропозицій зі сторони КПП «Укрнафта» та інших суб'єктів господарювання, то, можливо, тоді не треба створювати комісію. Ну, тут має бути об'єктивно, мають і депутати сюди вийти, нам потім то все пояснювати в Раді, приймати рішення, воно має все бути прозоро і висвітлено, конструктивно. У мене є питання, пане Юрко, а ви оці пропозиції можете самі вирішити? Та зачекайте, я до чого веду. Річ у тім, що може комісія не може зробити те, що зробить пані Юрко своєї команди. Ні, це зробиться довго. Вони доповідають. Він нам дасть для розвитку комісії всі ті доопрацювання, які ми зараз висловили на громадських слуханнях. Добре, можливо. Скільки часу це займатися технічно? Скільки? До місяця часу. Якщо буде швидше, звичайно, то проведемо швидше комісію. Там більше роботи, як ви підкреслили, більше роботи по поводженнях, по збиранні інформації в різних службах, які користуються. У мене ще є питання, чи ви вже робили якісь доопрацювання, напрацювання, бо ви неодноразово говорили, що ви хочете зменшувати ділянку. Чи у вас є якісь напрацювання, як зменшувати? Ми подавали детальні плани і неодноразово. По кожній земельній ділянці, що зменшення. Інформація є. І ви можете інформацію ще раз включити на розгляд цієї комісії, що буде внесено. Ви можете її визнати винести на сайт, які території ми хочемо брати в оренду. Ну, принаймні, пропонуємо взяти в оренду. Ну, дивіться, я ще не бачу. Якщо є пропозиція, що на 2 гектари вільної площі, можна їм запропонувати.
працювати, виставити на аукціон і будемо знати реальну картину. Це просто, це так звучить до 2 гектарів, але це не є одна земельна ділянка. Ви бачили, там 4 кусочки окремі, деякі кусочки, ну, взагалі не цікаві, смішні. Це загальна просто звучить цифра. Планувати якусь площу, чи хтось цікавиться на сільське господарство? Ну, дивіться, спочатку треба просто якусь загальну концепцію побачити, бо якесь вкраплення сільського господарства, якщо там буде запропонована... Ну, вільну, тоді за вільну сусідню національну ділянку запропонувати на конкурс. Навіть не доску. Ну, кажу, але для цього якраз треба аргументувати, під що мені будемо давати на цю ціну. Побачимо, чи це зацікаво? А можливість мене, за кордоном. Пані Тетяна, а ви зацікавилися ваших колег на двірні, коли складають, чого вони ті охоронні зони використовують? Ці земельні ділянки, які в охоронних зонах, особливо не ви на двірні нафтоз і Бетслава не на нафтоз? Ні, я розумію, ви хочете, щоб ми поцікавилися, так? Ні, ви поцікавилися своєї істини, я своєї істини поцікавився, нічого її використовують в землі. Скажи ще раз, по яких населених? Надвірна Нафтогаз і Бесслава Нафтогаз. Я кажу, щоб ви зрозуміли, ми не переслідуємо мету, аби ви взяли саме в охоронній зоні. Ще якісь зауваження є? Можна ще одне запитання? Чи розглядає ваша фірма відновлення бурових робіт, нові свердловини будувати? У вас перспектива не цікава, чи вам треба то все так добити і це консервувати, як ви кажете, все закривати? Є якийсь план розвитку галузі, тобто відновлення УБР, який... Що у вас? Це є запитання. Ні, ну я в запитання... Слово звернутися, вам будуть інформацію, це не тема цієї розмови. А чому не те? Це ж принципове питання. Ну, а що вам на майбутнє? Чи ми на цих територіях збираємо, що так, збирати? Може там завтра нафта купує, запонтонує, що це? Об'єктивно рано. На залишковій стадії розробки. Там немає вже. Ну, але звідки ви володієте цією інформацією? Яку інформацію? Ну, що там нафти нема на оцих землях. А що ви взяли, що там нафти? Ну, логічно може бути. Ви знаєте, що долина має, долина посідає серед підрозділів патруль нафти друге місце по Ну, в курсі, ви, в курсі. Ви хочете, що ми з вами дискутували на рахунок видобутку вуглеводнів на Долинщині? Ну, а чому не можуть дискутувати? Я хочу, щоб воно розвивалося. Давайте! Я просто логіки не бачу, що ви хочете там відмовлятися від якихось частин земельної ділянки, я правильно розумію? Хоча перспективно це може бути, якби нормально працював УБР, борили нові свердловини. І працювали на воду, то не працювали. А скільки часу до вражання виявляється? Ну, вас зараз проєктати до місяця часу. До місяця? Так, до місяця. Ми приходили ваші представники, депутатам пояснювали, також свідомо, не було такого, що депутатам голосували. Правильно, але коли наш представник приходить і пояснює, депутат думає, що це наша думка, а не ваша. А для того, щоб було... Що питання дуже просто? Утворюється комісія, машина, поїхали, вийшли. Не перебувайте, я вас не перебував. От якраз щодо вашої поведінки, я хотів зробити зауваження. Тобто ви не думаєте, що хтось теж тут дурний прийшов, ви не можете про щось дискутувати. Тобто, ну, можливо, ми теж не можемо дискутувати з проєктантами, тому що в них така спеціальна робота, і треба поважати їхню роботу, і не задавати питання, якесь потім казати, ви мені на нього відповідь не дасте. Це не культурно, неправильно, і треба з повагою ставитися до всіх. Дякую, дякую. Міша, тепер візьми факти. Ми тепер порахували, вартість оренди земельної ділянки 1 гектара 130 тисяч. Вартість сільської землі в Західній Україні 5 тисяч доларів. Це і 120 тисяч. Вони можуть за ту річну орендну плату викупити ту землю. Це не купить. Ну, тут, ні, ну просто якийсь смисл платити, якщо її можуть викупити. Це не сільське господарство, щоб щось посадити. Я маю саме дешевше земля, сільське господарство. Заробити на сільському господарстві треба посадити ту землю і обробити, а не просолити цю і видобувати. Вартість оренди перевищує вартість землі. Це інша земля. Одне другому не заважає. Тобто на одній з чергових сесій, якщо буде ваше бажання про створення комісії,
то комісія вже може працювати правильно. Так, позиції, виїжджають, даємо транспорт. От поки працюють, наприклад, з комунікаціями, то з того часу можна візуально зробити все ж на земельні ділянки, щоб час розтягувати. Ми ще маємо це на сесію, сесія має затвердити. Сесія, я ж говорю, що сесія мала комісію, створити комісію на сесію. Я хочу, щоб на пан розуміли, ми за хочемо компромісу і конструктиву. То ми налаштовані на компроміс. Але ми хочемо, а щоб і ви нас чули. А ще таке питання, пан Юрко, з Google Maps по всіх земельних ділянках дуже наочно виділюються городи людей. Знаєте, про що я говорю, так? Багато насічено, там, зокрема, ще моя тітка покійна обробляла землю, земельну ділянку біля автодрому. Якось можна ще окремо цю інформацію винести і донести, тому що є люди, які косять до сих пір на цих земельних ділянках, худобу випасають, садять. Я вам поясню, це дуже важко, бо в тих породі випасається приходні, там люди самовільно собі косять. Але я до чого, я далі закінчу думку, чого самовільно? Річ у тім, що там земельна ділянка придатна для сільськогосподарських робіт. Згідно ДСП, законно сільськогосподарську діяльність в охоронних зонах не можна вести. Ні, це я це розумію, але я по факту річ у тім, що там люди ще до свердловини обробляли землю і передавали у спадок, умовно передавали у спадок одне одному, і до сих пір обробляють. Ну цю інформацію якось теж можна було би надати і показати, тому що якщо ну, на цьому сайті не видно, але якщо зближити ближче, то там насічені грядки, поля. Дивіться, просто... Так що краще, щоб це розстало вожинниками? Ні, ні, і... так нехай люди й далі обробляють. Ну, ви питаєте... Це питання в тому, що в межах оборонних зон можна використовувати. Це ж таке, розумієте, переходить таке... Смішні якісь речі, розумієте, ми так само були в Тявчі, обстежували земельні ділянки. Ну, ваш представник каже, тут город, тут чоловік собі переврав, просимо нас вилучити цю земельну ділянку. Та не простіше того чоловіка забрати той город, який би не мав цього робити в ваших охоронних зонах. Звичайно, що можна обробляти будь-де і забрунену землю будь-що. Ні, та я це розумію, але у вас навіть у тих межах 36 сотих, то вже у вас взагалі зменшується там до 10 до 15 сотих, це вже теж. Це може дивитися, чи володієте ви інформацією, можете нам надати, скільки в нас, що казав інститут по покладах на території долини? Вони так нічого такого не казали. Ну, тобто, якби у нас був предмет розмови, ми заводимо нових конкурентів, поза, дай стоять собі дві вишки та й не качають, і будуть всі платити. Під час обговорень ми все-таки прийшли до думки, що для конструктивного розгляду даного питання необхідно буде створити комісію. Дана комісія опрацює усі зауваження та пропозиції, які були сьогодні внесені на громадських слуханнях. В свою чергу проєктанти, які розробляли детальний план території, мають доробити деякі доопрацювання, і які будуть подані уже на розгляд цієї ж комісії. Також можна виїхати на місце, щоб оглянути дані земельні ділянки. Оскільки на громадських слуханнях було висловлено багато зауважень та пропозицій, буде створена комісія. До комісії будуть включені представники міської ради, депутати міської ради, а також представники від ПАТ «Укрнафта». До самого розгляду комісії матеріалів детального плану території проєктанти мають зробити деякі доопрацювання, а саме мають пошарово розділити інженерні мережі на даних земельних ділянках та зазначити, яких служб вони перебувають на балансі. Комісія буде створена найближчим часом та розпочне якомога швидше свою роботу. І вже в подальшій роботі проєктанти будуть надавати всі свої доопрацювання. Після роботи комісії, можливо, додатково треба буде ще раз провести громадські слухання. І хочу зазначити, що Долинська міська рада готова до конструктивної роботи щодо детального плану території по вулиці Пір'євчині.